повністю незалежне тестування було під загрозою через пандемію коронавірусу. Однак вже визначено – основна сесія ЗНО-2020 в Україні проходитиме у заплановані терміни – 25 червня по 17 липня. Складатиме тести й 11-класниця Мирослава. Дівчина вже визначилася із професією і планує вступати на спеціальність «Туризм». Аби успішно скласти екзамени, майже рік готувалася з репетиторами та корпіла над книжками. Та наразі хвилюється не лише за тест, а й за нові умови складання. Дуже обідно, що нас дуже пізно оповістили про те, що ЗНО буде відбуватися саме в таких умовах, що ми будемо всі в масках. Мені здається, це дуже дискомфортно буде. Плюс, вдруг на нервах у мене підніметься температура, і мені не допустять, що взагалі робити в такому випадку. Однокласник Мирослави Кирило теж відповідально підійшов до ЗНО. У планах – освоїти професію підприємця. До тестування готується самостійно. Сподівається, складе успішно. Не дивлячись на те, що цьогоріч навчальний рік довелося закінчувати дистанційно. Всім це було в новинку, і багато не знають, як це робити. Дуже багато вчителів там перший місяць, вони намагалися вивчити програми. І ні о якому нормальному повторенні речі не йшло. Я думаю, за счет этого очень результативность текущих абитуриентов упадет. Свою результативність випускники перевірятимуть вже завтра, 25 червня. Першою складатимуть математику. На неї зареєструвалися майже 18 тисяч випускників. Крім ручки, документів та пляшки води, учні мають бути в масках. Такі карантинні умови. Більше того, у приміщенні не більше 15 учасників і на відстані 1,5 метра. До ЗНО не допускатимуть кашлем, нежиттю та температурою вище 37,2. Таких випускників медики зразу відправлятимуть додому. В закладах освіти повинно дотримуватися соціальне дистанціювання, повинна бути позначена відстань, відповідно до якої діти, учасники тестування і залучені особи повинні проходити до закладу і при цьому проводитись повинен температурний скринінг відповідальними особами. Тобто заклади повинні бути забезпечені спеціальними приладами для вимірювання температури, безконтактними термометрами. Також при вході до закладу повинно бути розміщене місце зі спеціальним маркуванням для дезінфекції рук. Через COVID-19 випускники шкіл, які цьогоріч не планують вступати до вишів, можуть отримати свідоцтво про здобуття повної середньої освіти без складання ЗНО. Ті ж, хто хочуть продовжити навчання у виші, іспит мають складати. Учасників тестування ми очікуємо трохи менше у зв'язку з прийнятим указом президента напередодні стосовно звільнення від державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Випускники системи професійно-технічної освіти майже всі не прийдуть до пунктів тестування. Але школярі, навпаки, за нашими підрахунками, мають прийти. Всі можуть не прийти лише 5-10% тих, хто не має бажання вступати до закладу вищої освіти України в цьому році. На ЗНО-2020 цьогоріч в Україні зареєструвалися майже 380 тисяч учасників. Три предмети вони складатимуть обов'язково, інші – на вибір. Тестування з української мови і літератури відбудеться 30 червня, з фізики – 2 липня, з іноземних мов – 6 липня, з англійської мови – 7 липня, з історії України – 9, з біології – 13, з географії – 15 липня. Наостанок – 17 липня – хімія. Результати основної сесії тестування випускники отримують до 29 липня. Додаткова сесія запланована на 24 липня. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».